Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про вплив громадянського суспільства на політичні, соціально-економічні та культурні процеси. З нами громадська активістка, політолог Юлія Лисенко. Пані Юлія, я вас вітаю. Власне, ваша думка, наскільки в Україні взагалі розвинуте громадянське суспільство? І, наприклад, якісь організації, які не є політичними, чи здатні вони впливати на певні державницькі рішення в Україні? В першу чергу хочу подякувати вам за запрошення, тому що ця тема, вона дуже важлива і, на мій погляд, дуже актуальна. І тому ми сьогодні спробуємо ж розібрати, що ж таке громадські організації, чи як прийнято їх називати, наприклад, в Америці або англійською мовою non-government organization. Тобто, якщо дослівно перекладати, це неурядові організації. Тобто, мені здається, що якщо розглядати громадські організації з точки зору семантики, то тут ми можемо зрозуміти значно більше. Тому що громадські організації – більш таке розпливчате поняття, що воно таке не зовсім вірне. Якщо ми називаємо це неурядові громадські організації або просто неурядові організації, то тут все ж таки вже виокреслюється якась роль того, яку роль виконують ці організації. Загалом громадські організації, або неурядові організації, вони характеризуються цим, що це об'єднання громадян, людей, яких об'єднує якась окрема думка, ініціатива, ідея, вони об'єднуються заради чогось. Наприклад, адвокаційну кампанію якось проводити для того, щоб впроваджувати своє якесь рішення, те, яке вони вважають правильним. Або є такі організації, які захищають свої інтереси людей, які входять в цю організацію. До прикладу, це профспілки. Це також неурядова організація, також це громадська організація. Звісно, профспілки мають... Хоча в тоталітарних режимах вони все-таки були під державою, згадаємо той же Радянський Союз, наприклад. Зараз в Україні також є такі залишки цього Радянського Союзу у вигляді профспілок. Вони не всі є такими незалежними і незаангажованими, хоча от останні кілька років ми бачимо вже такі прояви, коли професійні організації на деяких заводах, вони починають працювати саме для тих, хто входить в цю профспілку, для робітників, які саме об'єднуються в профспілках. Ми бачили деякі навіть мітинги та акції в Павлограді, зокрема в Кривому Розі, коли люди виходили навіть на вулиці з якимись мітингами і навіть в судах доводили якісь свої в Трудовому кодексі якісь там свої зауваження. Тобто вже навіть є виграшні справи, що до чого я веду. Тобто професійні спілки, вони хоча і мають якусь іншу відокремлену роль, навіть в законодавстві, так у нас є окремий закон про професійні спілки, хоча це також є громадською організацією. Також останнім часом, те, що ми можемо спостерігати навіть у нас в Дніпрі і в інших містах України, області, це створення так званих ОСББ, це об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Багатоквартирних, багатоквартирних будинків. Що це означає? Це, в принципі, це також можна назвати такими... не можна назвати громадськими організаціями, проте це реальне об'єднання громадян для того, щоб своє житло зробити більш комфортним, самостійно утворюють якісь там керівні органи, спостерігають за цим, там голосують, приймають якісь рішення, спільно виходять на якісь суботники чи там інші якісь акції для того, щоб там прибудинкову територію зробити більш краще. Останнім часом громадських організацій стає все більше і більше.
ми не можемо сказати, ну, про якість ми можемо судити з інших проявів, проте от я бачила нещодавно... Я думаю, про це ми ще поговоримо з вами, звичайно. Так, про статистику я хотіла розповісти. Я бачила нещодавно статистику, ну, бачила я давно її, тому що зараз я шукала перед вашою передачею, але не знайшла останніх відомостей, але Державне управління статистики в Дніпропетровській області в 2017 році наводило таку статистику, що зареєстровано більше, ніж 1538, здається, організацій в Дніпропетровській області. Тобто така кількість, вона, звісно, є надто великою, хоча ми не можемо сказати, що це добре чи погано, ми можемо стверджувати про те, що останнім часом, останні кілька років спостерігається така тенденція до зростання кількості громадських організацій. Ми, звичайно, в цьому аспекті ми не можемо казати про якість цих організацій, тому що тут лише Державне управління статистики наводить лише кількість. Також цікавий слайд вони там показували про кількість грошових надходжень до цих громадських організацій. Графік вони проводять, починаючи десь з 2000-х років, хоча ну, там було таке поступове збільшення цих надходжень від громадян. В 2014 році стався значний сплеск активності громадських організацій і, звісно, надходжень до громадських організацій грошових коштів. Тобто, що я хочу ще зазначити в цьому аспекті, що, до прикладу, благодійні фонди, вони хоча виконують ж таки окремо якусь функцію і роль, тобто вони не представляють інтереси громадян, вони, тобто, допомагають, ну, знаходяться окремо від тих, кому допомагають. Хоча, ну, це може бути таким іншим поглядом на громадську активність, взагалі не людей, які входять і активно приймають участь в громадському житті, але, до прикладу, є такі люди-волонтери, або навіть вони, якщо не, ну, не є в статусі волонтера, але і можуть робити якісь пожертви до благодійних фондів і там до інших організацій. Чому такий сплеск стався в 2014 році? Думаю, можна пояснити тим, що почалася війна україно-російська. Ми знаємо, на сході України відбуваються такі бойові дії. І так, і жителі міст, які опинилися в цій непростій ситуації, також потребують допомоги. І армія українська потребувала допомоги, і тому ми бачили діяльність цих благодійних фондів, громадських організацій, які збирали пожертви і таким чином допомагали тим, хто опинився в такій скрутній ситуації. Ну, власне, наступне питання. Наскільки я знаю, нещодавно в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара ви читали лекцію з цього приводу, з приводу громадської активності, з приводу громадських організацій. Взагалі, за вашими спостереженнями, молодь цікавить ця тема? Чи вже вона не така цікава, як, скажімо, в тому ж 2014 році? Ну, що мені сподобалось, що останнім часом в Дніпропетровському національному університеті запроваджуються нові курси для того, щоб сприяти розвитку демократії. От один із таких курсів «Демократія на шляху до розвитку», здається, так називається цей курс, саме до читання однієї з лекцій мене запросила як активістку громадської організації «Опора» розповісти про нашу організацію і про можливий досвід, який я здобула, знаходячись в громадських організаціях, не тільки в одній, а в деяких я була організаціях, як молодь може сприяти. Що цікаво, то ну, це дуже, як вам пояснити, дуже добре, що такий курс викладається, тому що той досвід, який я близько 10 років здобувала, знаходячись на практиці в громадській організації, і не бували шишки, я не знала, як правильно комунікувати з журналістами, до прикладу, або як правильно розповідати громадянам про нашу діяльність, або як залучити громадян до діяльності в громадській організації.
студенти зараз вже будуть дізнаватися теоретично, що важливо, то в цьому курсі передбачено також написання практичної роботи, тобто ну, там буде така, не знаю, як вам сказати, синергія, схоже дуже буде на те, що роблять в американських школах, вузах, написання проєктів. Тобто нашим студентам дають завдання створити якийсь проєкт, а потім його реалізувати в життя. Багато студентів, я бачила, вони вже активно працюють над цим. Там є один з екологічних проєктів, який створюють. Тобто будуть і прибирання території, і розповідати громадянам про те, як важливо, як сортувати сміття і все таке інше. Тобто студенти першого курсу вже активно долучені до громадського життя, і що мені особисто сподобалося, що вони вже на практиці будуть не тільки теоретично дізнаватись, так, але на першому курсі вони вже впровадять якісь свої напрацювання в життя. Нагадайте, це який факультет, які це студенти? Це, я так розумію, не ті, хто займається точно теоретичною фізикою. Це політологи-міжнародники. Я думаю, що політологи просто також цим займаються, кафедра міжнародних відносин. Ну, от за вашими спостереженнями, все-таки більш активною є молодь чи люди старшого віку? Можливо, більш активними є, скажімо, багаті люди або не дуже багаті. Взагалі, якесь розмежування є між людьми в плані, там, я не знаю, майновому, в плані віковому у контексті активності громадської? Ну, чесно, дуже важко спостерігати. Я думаю, управління статистики теж не може відповісти на такі питання, тому що підрахунків не можна ввести в цьому аспекті, тому що ну, вкрай важко це зробити. Головне – це ідея, яка надихає людей. Тобто ми знаємо, якщо у людей відключили опалення, то вони виходять на вулицю. Тобто якщо є якась чинник або перепона, або щось дуже важливе треба зробити, то люди можуть здаватись навіть до таких акцій протесту, або виходити на вулицю. Також є такі люди, які дуже хочуться зробити, ну, вони бачать якусь проблему в себе там, на районі і хочуть її вирішити. Для цього кілька років вже діє така практика, як громадський бюджет, бюджет участі. Тобто громадяни можуть написати якусь, ну, свій проєкт, подати його, а фінансувати буде міська влада і також виконувати цей, ну, те, що вони не працювали, так, цей проєкт. А громадяни будуть спостерігати, чи правильно там все дотримано. Тобто, ну, зазначимо, що якщо підтримують цей проєкт в процесі голосування так, електронного. Так, дійсно, це дуже важливо, те, щоб підтримали більше, ніж 2000 громадян, здається. Там різні... Ну так, і там певний бюджет, який виділяється так, на це, так, є, це близько піввідсотка від міського проект, бюджету. Проект, так. Від цього залежить і кількість підписів, які треба, ну, голосів треба зібрати, і кількість грошей, які будуть виділені на цей проект. Хто більш активний, молодь чи люди старшого віку, то ми не можемо цього казати, тому що немає таких проблем у суспільстві і в житті, які б переважали, тому що дуже багато людей, тому ми знаємо, що багато організацій, тому що спектр цих проблем і людей, які хочуть це вирішити, також дуже різноманітний. Ну, а взагалі, якщо говорити про статистику і якщо говорити про громадянську активність, чи є питання, які визивають більше, скажімо, які є більшим подразником, скажімо, це можливо політичні, можливо це економічні, можливо це культурні, які спонукають до певного протесту чи до певної громадянської активності? Так, останні кілька років ми спостерігаємо таку цікаву і важливу тенденцію збільшення громадських організацій, які займаються саме екологією. В Кривому Розі ми бачили, люди навіть виходили на акції протесту проти якихось підприємств, які, на їхню думку, є більшими забруднювачами, вибачте, навколишнього середовища, ніж інші, тому вимагали від них створення якихось
преференції до міського бюджету, до прикладу, або в Дніпрі ми знаємо, є громадські ініціативи, націлені на те, щоб сприяти тому, щоб зменшити кількість викидів з одного також з підприємств, які знаходяться на території міста Дніпро. Є станції моніторингу повітря, вони знаходяться також по всій території області. Можна спостерігати, чим ми насправді дихаємо і чи є загроза нашому життю. І оскільки таких станцій знаходиться, стає все більше, і люди все ж таки бачать якісь причини того, чому в нас дуже велика кількість захворювань, до прикладу, на рак або онкозахворювань. Так, онкозахворювань, дихальних шляхів, і, можливо, навіть в порівнянні з іншими регіонами вона все ж таки трошки більша. То треба з цим питанням, з цією проблемою щось робити, і тому з'являються такі організації, які намагаються вирішити цю проблему. Звичайно, є інші громадські організації, яких цікавить інші питання. Ви згадали про екологію. Я згадую нараду президента діючого, коли він пропонував перенести Міністерство екології до Кривого Рогу, але поки що так не сталося. Але там все ж таки зрушення якісь є. Я знаю, що є рішення про те, що одне з підприємств буде... ArcelorMittal, давайте говорити прямо. Ви ж його маєте на увазі? Ймовірно. Отже, одне з підприємств Кривого Рогу, воно буде зобов'язано побудувати онкодиспансер. Тобто, хоча б щось для того, щоб допомогти суспільству, буде зроблено. А якщо повернутися до питання термінології, ви вже торкалися цієї теми, що собою взагалі являє громадська активність, громадянська активність? Тобто це мітинги, це протести, це петиції, чи це все разом? Так, повертаючись до термінології, тоді ми маємо ще розуміти, що є такий, перелік питань, яким людина має опікуватись. Тобто, якщо є ідея, яка об'єднує людей, і створюється якась організація, вона або офіційно створена, або неофіційно створена, то цю ідею треба впровадити в життя. І все залежить від того, яка це ідея. Тобто, якщо ви хочете розповісти про екологію, яку мету ви ставите? Тобто, не тільки ідея, а вже мета. Тобто, або, як, до прикладу, відома дівчинка Грета, так, вона розповідає. Тобто її мета просвіта. Вона привертає увагу громадян до того, що відбувається в екологічному стані, і вже весь світ говорить про те, що дійсно ми маємо сконцентруватися на цьому питанні, і найбільші держави в світі, вони мають, які є найбільшими забруднювачами, вони мають вирішувати це питання, тому що через кілька сотень років буде ставатися гірше і гірше, і ми не знаємо, до чого це взагалі може призвести, але прогнози не дуже втішні. Тобто Грета є ідея. Грета Тунберг. Так, є ідея, і вона поставила на меті собі просвіту. Тобто вона звертається до лідерів світу, вона звертається до громадян і розповідає про цю проблему. Є громадські організації, які мають конкретні напрацювання, тобто вони об'єднують якихось професіоналів, і вони можуть вже створити, наприклад, адвокаційні кампанії, тобто впроваджувати свої ідеї, до прикладу, до законодавчого рівня. Тобто можна написати законопроєкт або якісь правки до закону якогось вже діючого внести для того, щоб змінити ситуацію на краще. Для цього треба проводити адвокаційні кампанії, тобто вона включає також, звичайно, і інформування громадян, і тут же є активна співпраця навіть з органами влади, законодавчими органами влади, або навіть з виконавчими органами влади, які мають цю політику якось запроваджувати. Це все залежить від того, яку ми мету ставимо перед собою. Які форми деструктивної громадянської активності? Форми деструктивної громадянської активності? Так,
також є така цікава особливість нашого громадянського спільства. Я розповідала про те, що в нас 1500 організацій офіційно зареєстровано. В області. В області. Так, в державі їх набагато більше. І ми знаємо, що не всі вони є неурядовими. Так, а деякі з них вони або використовуються або владою, або іншими політиками, або державними діячами, або просто громадянами недоброчесними. Тут є такий важливий термін – недоброчесність. Тобто ми розуміємо, що вони використовуються не в інтересах суспільства, а в якихось своїх корисних. Тобто ми можемо назвати їх прямо фейковими організаціями. Тобто вони, можливо, навіть вводять в оману суспільство і громадян, розповідають про те, що вони дійсно є справжньою громадською організацією, в них є такі здобутки, і ось вони і це роблять, і це роблять. Хоча насправді, якщо більш уважно придивитися до їх діяльності, то ми можемо зрозуміти, що вони виконуються в інтересах якогось, до прикладу, політика. А уточнююче питання. Як відрізнити фейкову організацію від реальної громадської організації? Відрізнити іноді буває дуже складно, тому що вони всі прикидаються громадськими організаціями. Ну, не прикидаються, їх реєструють фактично як громадські організації. Адже в це за даними, я так розумію, Мін'юст у нас 1500 і за даними Держстату. Тобто формально вони зареєстровані, але… Ну, є громадські організації, можуть вони бути неофіційно зареєстрованими, взагалі не зареєстрованими, хоча виконувати справжні, буде справжньою громадською організацією, хоча вони не мають офіційного статусу. Так, ви дійсно маєте рацію, що такі організації, вони мають всі особливості, всі признаки того, що це громадська організація. Хоча сьогодні вони, до прикладу, виходять на мітинг там за щось одне, насправді на завтра вони проводять мітинг там під іншу організацію і розповідають про щось інше. Або інколи протилежне. Так, інколи це зовсім протилежні якісь речі. От головне для них – це створити якусь медіа-шуміху, привернути увагу громадян до того, що там відбувається там ганьба, щось погане, там бла-бла. Треба бути уважними громадянами і не довіряти всім тим організаціям або навіть політичним партіям, які виступають, яких показують по телевізору. Наскільки вірним твердження, що активізм, візьмо і Україну, і Дніпро, зокрема, є до певної міри таким засобом заробітку грошей? Є таке ганебне явище, його називають грантожерство, хоча мені здається, що ця термінологія не завжди відповідає дійсності, тому що грантожерами називають всіх, хто отримує міжнародні гранти або навіть їх не отримує. Хоча, звісно, якщо ми офіційно, розберемося в цій ситуації, то для виконання якоїсь програми чи те, що ми там запланували зробити, необхідно фінансування, тому що не все можна зробити в рамках громадської активності. Тому що якщо багато людей залучено, або треба робити якесь дослідження, або інші речі, то, звісно, можна користуватися і благодійною діяльністю, або, до прикладу, міжнародні фонди, вони будуть нам допомагати. Тобто, а грантожерами, на мою думку, можна називати такі громадські організації, які також отримують ці гранти або там беруть участь у всяких там конкурсах, отримують якусь допомогу від держави або міжнародних організацій і не проводять роботи, якісної роботи, а роблять якісь відписки цим же фондам. Тобто вони на папері звітують про те, що вони зробили якусь кількість роботи, хоча насправді змін в суспільстві і їх діяльності ми все ж таки не можемо бачити. Тобто я бачу тут різницю в тому, що роблять громадські організації, що вони декларують. От ви згадали про екологічні проблеми у Дніпрі та в області. А які ще кричущі проблеми є, на які можна звертати увагу? Це як і загальні, так і конкретні, може, локальні якісь проблеми? На лекції, яку ми вже сьогодні згадували,
в університеті, я пропонувала все ж таки студентам звернути увагу вглиб себе або подивитись на навколишнє наше середовище, де ми знаходимося, і знайти ту проблему, яка вас найбільше зачіпає, ту проблему, яку ви хочете і можете вирішити. Тобто, ну, для громадянина можу порекомендувати, що щось їм, що їм необхідно зробити для того, щоб там щось робити. Тобто ця проблема, от Грета Тунберг, вона знайшла саме це, те, що її цікавить, і саме завдяки цьому вона стала популярною. Ну, популярність – це побічний, так, такий вираз її діяльності. Але треба знайти те, що для вас принципово, і постійно, планомірно з цим працювати. Ну, от я знаю, що, зокрема, вас цікавлять такі питання, як питання культури. Чи цікавлять вони взагалі якісь громадські організації, і чи є, з вашої точки зору, Дніпро культурним містом? Звичайно, в Дніпрі, в області є громадські організації, які опікуються культурою, питаннями культури. Назвати місто культурним, ну, поки що ми не можемо, але ми маємо до того прагнути і робити місто більш сприятливим до оточуючих. А які інструменти для цього є? Інструменти, ну, я думаю, що це громадська участь, тобто громадяни, їм має бути наданий доступ до таких об'єктів культури, це музеї, різні виставки, театри, тобто, не знаю, школярів показувати інший бік мистецтва, те, що може їх зацікавити, окрім того, щоб, ну, не знаю, дивитись телевізор або з друзями, не знаю, курити за школою. Є дуже багато різних речей, якими можна займатися в цьому світі. Ну, от скажімо, якщо взяти таку локальну проблему, палац студентів, палац Потьомкіна, відомо, що він знаходиться у незадовільному стані. Що може зробити, скажімо, громадськість, щоб вплинути на державу, на якісь установи, щоб він був якось реконструйований? Ви займались також цим питанням, наскільки я знаю. Так, я трошки досліджувала цю проблему. Колись була така ініціатива для того, щоб сприяти відродженню палацу студентів. Хоча вона зазнала поразки, я думаю, що шанси в громади і в міста все ж таки є для того, щоб відновити хоча б сходи і зовнішній вигляд цього палацу. Це є одна з найстаріших пам'яток культури у нас в Дніпрі, архітектурної та культури. І наразі, оскільки я знаю, що ви також займаєтеся цією проблемою, у вас більше шансів на те, щоб вирішити це питання. Якщо підсумувати нашу розмову, діяльність громадських організацій, громадських активістів, з вашої точки зору, у Дніпрі є ефективною для вирішення конкретних проблем? Я думаю, що останні кілька років, з 2014 року, активність і кількість організацій, вона, якість цих організацій, вона значно зросла, і питання, які громада здатна вирішити, вона абсолютно змінилась в кращий бік. Я вважаю, що в нас формується зараз громадянське суспільство, і ми можемо вирішувати питання, які турбує справді громаду. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з громадською активісткою, політологом Юлією Лисенко. На все добре.